Вітаю, друзі. Знаєте, коли на кону стоїть безпека столиці, то, мені здається, варто забути про якісь особисті дрязги або якісь дрібні конфлікти. І, схоже, всі це розуміють, окрім того, у кого є претензії до столиці. Мова про Зеленського. Мені взагалі дуже цікаво, як людина, яка за тиждень до повномасштабної війни готувала громадян до шашликів у травні, може сьогодні взагалі дорікати хоч комусь про неготовність до обстрілів у 26-му році. А ще в мене питання, чи є реально у Зеленського юридична освіта? Не диплом, а саме освіта. Чому в мене з'явилося це питання? Давайте про все по черзі. Учора на засіданні РНБО щодо підготовки країни до наступного опалювального сезону від надпотужного лідера сучасності надвселенського масштабу пролунали закиди, що Київ нібито єдиний не готовий, що столиця навіть не подала план стійкості. А опешні боти понесли цю тезу про поганого Кличка. Кличко точно не святий. От точно, але і реальність інша. Давайте відверто. Якщо в разі конфлікту між Зеленським і Кличком, де Кличко не може нічого зробити, а Зеленський навмисно намагається його дискредитувати і створити умови, при яких би в того був пошкоджений рейтинг, який і так не найвищий, то тут вже заручниками є хто? Ми, кияни. І тут найцікавіше, тому що коли ракети прилетять, то їм байдуже, чи є ви прихильником Зеленського, чи є ви прихильником Кличка. Проблема в тому, що ракета не буде обирати, хто з ких прихильників. А от коли Зеленський для того, щоб нашкодити Кличку, позбавляє Київ можливості, оце важливо. Міська влада свій план, до речі, підготувала та подала, але його не підписав начальник Київської міської військової адміністрації. До речі, і це згідно закону, він повинен був його підписати, бо саме стаття 4 Закону України про правовий режим воєнного стату визначає роль військових адміністрацій у таких рішень. Розумієте? А у нас зараз є воєнний стан, хто забув. Тобто, документ був, місце свою роботу виконала, але на РНБО він чомусь не розглядався. А тепер, звісно, ви ніхто завгодно, Кличко, міськрада, міська адміністрація, кияни, які не обрали зелених, щоб вони керували Києвом. Але не людина, яка поставлена саме Зеленським на посаду очільника КМБА. І я хочу запитати, що відбувається? Ну як? Пан Ткаченко повинен був його підписати. Чому зараз питання до Кличка, а не до Ткаченка? Чи це навмисно не підписано, щоб ці питання були? Ні, я розумію, так зручніше політично. І тому в мене з'явилося ще одне запитання про юридичну освіту Зеленського, бо це лежить вже на поверхні. З таким самим успіхом, якщо він не знає законів, то він має вимагати від стоматолога провести шунтування серця на підставі, що стоматолог, теж лікар і теж в білому халаті. За логікою Зеленського все буде складно. І от тут починається найцікавіше. Центральна влада за останні роки витратила 96 мільярдів гривень на захист енергетичної інфраструктури через Міністерство інфраструктури та Агентство відновлення. Сума неймовірно і колосальна. Тільки от питання про те, а де той захист? Гроші витрачені. Двушечка на Москву теж відомо, що пішла. А хто до неї причетний, ми теж пам'ятаємо. Так, Володимир Зеленський? Але ж де той захист? Оце невідомо. Бо під час масових атак ми бачимо, що значна частина енергетичних об'єктів так і не доведена до реального рівня захищеності. А це вже питання 100% не до Києва. Це питання до тих, хто розподіляв десятки мільярдів, освоїв їх, але захист не побудував. Дивна ситуація. Правда ж? А взагалі логіка зараз геть інша. Приблизно така. Давайте не давати гроші Києву, бо Кличко не відбив ракети. То виходить, що через атаки Офісу президента на Кличка повинні страждати кияни. А на Банковій точно все ок зі здоровим глуздом? Збирати зі столиці мільярди до державного бюджету – це завжди без проблем. А допомагати столиці готуватися до зими раптом не можна, бо комусь не подобається мер і його рейтинги. Дивіться, і президент зміниться, і мер зміниться. А от шкода, яка буде нанесена, може бути невиправна. І я сподіваюся, що в Офісі президента це зрозуміють. Бо це вже якась хвороба, це якесь загострення, може сезонне, як у шизофреніків.
Тобто, тепер відповідальність за російські ракети перекладається на міську владу, а тільки в Києві чи по всій країні. Нагадаю очевидну річ. Більша частина електроенергії Києва приходить не з міських ТЕЦ, а з атомних станцій через вузли Укренерго. І ці вузли знаходяться поза межами столиці. Тобто, їхній захист – це 100% зони відповідальності держави, а не мера, Київради, Київської адміністрації чи будь-кого ще. Ще раз, це питання державного, і його треба вирішувати. Людині, яка керує сьогодні державою. А хто у нас це? Це ж Зеленський, я забув. Може, ще скажемо, що мери тоді теж самі повинні купувати і будувати ППО та збивати іскандери та кінжали, і при тому не лише в містах, а ще й в області. Ну а чому ні? Ну якщо грати в шоумена, то по повній. Якщо користуватися взагалі такою логікою, то європейці могли б сказати Україні: ми не дамо вам грошей, бо президент країни не підготувався до війни і за кілька днів до вторгнення радив готуватися до шашликів на травневі свята, а не до оборони країни, попри всі попередження розвідок американських, британських і українських військових. Тоді можна сказати, що який він нафіг військовий верховний головнокомандуючий, коли він головнокомандуюча ЗСУ Залужного ігнорував, коли той його попереджав, що буде. І взагалі, на щастя, у Європи дійсно трохи здорового глузду більше, та й не трохи, ніж на Банковій. Тому що війна – це спільна відповідальність держави, і перекладати її на політичних опонентів, тримаючи в заручниках ціле місто всіх киян, ну, це вже не про безпеку. Це про самовбивчі політичні ігрища, які загрожують безпеці киян. Київ сьогодні живе під постійними обстрілами. І киянам точно не легше від того, що хтось у владі вирішив використати війну як інструмент боротьби з Кличком за контроль над містом та підставити під загрозу безпеку столиці. Бо коли політика починає переважати над здоровим глуздом, програють вже не політики, програють люди. Їм байдуже прихильник кого буде, про ракети мова. І в даному випадку це будуть кияни. Всі. В незалежності за те, за кого вони голосували. Але схоже, тому, у кого Київ асоціюється з запахом шаурми, це не викликає взагалі ніяких заперечень і йому байдуже. Бо якщо б не було байдуже, хіба б він так зробив? Висновки зробіть самостійно. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, якщо по закону людина, яку поставив Зеленський, повинен підписати, це Ткаченко, і він не підписує, хто повинен нести відповідальність? Якщо він не підписує, це сталося навмисно чи просто збіг обставин? І якщо через це будуть страждати кияни, то хто повинен нести відповідальність? Ткаченко, Кличко чи Зеленський, який поставив Ткаченка, який не підписав цей план? Відповіді, мені здається, ви зможете сформувати самостійно, написати в коментарях. Пишіть їх, мені цікаво, що ви на це скажете. А ще не забувайте ставити вподобайки, коментувати, поширювати відео. Пишіть, звідки ви дивитесь, це важливо. Каналу потрібна ваша підтримка. Не забувайте про це. Але найголовніше, про що ви повинні забувати, це про те, що країну захищає саме ЗСУ. І саме ЗСУ є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ. Донатимо на ЗСУ, приєднуємось до ЗСУ, допомагаємо ЗСУ. Всі ресурси кидаємо на ЗСУ, і от тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивилися, дякую, що небайдужі, підтримуєте канал, і дякую, що ви активні. Бо пасивних у нас, дурних і невигласів вистачає. Дякую, що ви такі суперові. Па-па.